Який? Пряма лінія. Крива лінія. Плоска фігура. Об'ємне тіло. Яскраве світло. Тьмяне світло. Голий малюк. Одягнений малюк. Новий м'яч. Старий м'яч. Нижня шухляда. Верхня шухляда. Стара жінка. Молода дівчинка. Дерев'яний конструктор. Пластмасовий конструктор. Залізний ланцюг. Скляний келих. Плюшовий ведмедик. Шкіряне крісло. Солодкі цукерки. Кислі лимони. Смачний обід. Різнокольоровий м'яч. Гарна квітка. Складний лабіринт. Смішний клоун. Зручне крісло. Міцний кулак. Іграшковий пістолет. Простора кімната. Чорно-біле фото. Кольорове фото. Повільна черепаха. Швидкий гепард. Їстівний гриб. Отруйний гриб. Живі квіти. Штучні квіти.